Ось одна з 12 міських шкіл, де мають з'явитися нові вікна та водонагрівачі. Про те, що Департамент освіти Запорізької міської ради здійснив у жовтні закупівлю вікон та бойлерів для міських шкіл і дитсадків, громадські діячі дізнались із сайту «Прозоро». Звідти ж отримали інформацію, що на це витрачено майже 8 мільйонів гривень із міського бюджету, розповідає голова об'єднання «Хочу вчитися» Катерина Звєрєва. Дуже здивувала нас ціна в одному тендері за вікно 44 тисячі гривень за одне, а в іншому 37,5 тисяч. І таких закупівель у нас 12 за жовтень місяць, всі вони без конкурсу, тобто спрощена допрогова закупівля. І на загальну суму 8 мільйонів гривень. За тими цінами, що є в Дроздріб, вона завищена мінімум вдвічі. З сайту «Прозоро» громадські діячі дізнались і про закупівлю для міських закладів освіти 1224 водонагрівачів. На це з міської скарбниці витрачено 15 мільйонів гривень, каже Катерина. По тим технічним параметрам, то це найпростіші і найдешевші бойлери з мокрим теном. Однак вартість їхня деяких сягає 11-14 тисяч за штуку, як за сучасний з сухим теном. Тому у нас знову ж таки виникли питання і до ціни, і до такої кількості бойлерів, які раптово знадобились місту. Не прозоро, на прозоро представлений і вибір компанії-підрядника, каже Катерина. Там фірма, яка існує лише рік, статутний капітал 1000 гривень, вона зареєстрована в квартирі, де є субсидія. І відгук про попередній досвід, там є такий кваліфікаційний критерій для участі, відгук написав сам департамент. Депутатське звернення до Департаменту освіти, обласної прокуратури та Східного офісу Держаудитслужби з проханням пояснити, чи в законний спосіб здійснені закупівлі, а також чи доцільні вони зараз, скерувала депутатка міськради Регіна Харченко. Пояснення були наступні, що створюють на основі територіальних інформаційних центрів маленькі хаби, називаємо це так, центри, де містяни в випадку якоїсь надзвичайної ситуації зможуть туди прийти, зможуть там поїсти, зможуть там поспати, зможуть там забезпечити себе всіма там санітарно-гігієнічними процедурами, називаємо це так. Але мене дуже насторожив той факт, що дійсно вартість таких закупівель, вона, безумовно, завищена. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до Департаменту освіти та науки Запорізької міської ради з проханням прокоментувати ситуацію щодо закупівлі обладнання для міських шкіл і дитсадків, їхньої вартості та доцільності. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Сьогодні голова постійної депутатської комісії з освітніх питань Інна Пинчук повідомила Суспільному, що в понеділок, 31 жовтня, відбудеться відкрита зустріч депутатів Запорізької міської ради з представниками Департаменту освіти щодо з'ясування всіх питань, порушених громадськими діячами. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.